Де на Запоріжжі можна перечекати негоду? Служба автомобільних доріг області нагадує про майданчики відстою для транспорту в період несприятливих погодних умов. У разі виникнення надзвичайних ситуацій під час зимового періоду водії можуть знайти місця відстою на спеціальній карті-схемі. Так, по області облаштовані 44 пункти на 9 автомобільних дорогах державного значення. Такі стоянки підходять як для легкового, так і для вантажного транспорту. Дві з них цьогоріч ремонтували за рахунок коштів для утримання доріг. Ще 14 в межах програми «Велике будівництво». Зокрема, один з пунктів відстою на дорозі, що йде через Пологи до Мелітополя. 7 на трасі державного значення Харків, Алуш та Ялта. Було відремонтовано 7 майданчиків. Крім того, на автомобільній дорозі Н-30 Василівка-Бердянськ там проводились роботи з поточного середнього ремонту. І завдяки цьому було відремонтовано ще таких 6 майданчиків. Це майданчики безпосередньо, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг у Запорізькій області. Крім того, є ще 19 об'єктів сервісу. Це пункти харчування, СТО, АЗС.